Друзі, всім доброго дня. З вами знову, як завжди, LimeLight. Сьогодні вирішив зняти для вас відеоогляд такого ліхтаря на сонячній батареї. Ну, вирішили купити для себе. Це зараз цікаві такі. Багато хто для себе купує. Тож прийшли наші ліхтарики на сонячних батареях в упакуванні. Так, тут маємо, зразу бачимо, юбелі для кріплення, маленькі. Також маємо такі самі. Ага, 4 дюбелі. Так, сам ліхтар. Один і другий. Так, от зараз вам витягну обидва. Ну, коробку, я думаю, можна відкласти на бік. Ці кріплення також, я думаю, можна відкласти. От такого вигляду мають ці ліхтарики. Тут інструкція показано. Наскільки тут ліхтарі мають датчик руху, який на 120 градусів він бачить. Можна ліхтар кріпити, закріпляти на висоту 3 метри, і він буде добре оглядатися. Так, ну, я думаю, можна обидва витягнути з пакування. Один ми зараз будемо розглядати, який він є. Ось тут сама сонячна батарея мається. Тут ось це для кріплення цього ліхтаря на стіну. Ну так, сюди один дюбель і можна закріпити. Це самий датчик, той самий. Має це ліхтар 5 рядів по 4 діоди, тобто 20 діодів, світлових діодів. Ну, можемо увімкнути фонарь, от він зразу світить. Це один режим. Угу. Тобто зараз йде зарядка його. Ну, це, можна сказати, світло це в нас буде як сонце. Прикриваємо сонце. І вмикається ліхтар. Тут також є сенсор не тільки руху, а і сенсор світла. Знову сходить сонце, ліхтар вимкнувся. Оце от такий принцип. Тут ось підписано Solar Sensor Well Lights. Тобто сонячний сенсорний ліхтарик. Ну, цей також. Ліхтар має два положення. Є економний варіант, а є неекономний варіант. Тобто, коли видно, коли вже темно на вулиці, трошки-трошки вмикаються ці світові діоди. І видно сам ліхтар. А є так, що вони не вмикаються, а вмикаються тільки на сам рух, коли є рух. Тут можемо і інший також перевірити. Ось вмикаємо. Це видно, що він вимкнувся. І тепер сонця немає. Сонця, отак от він вмикається, працює. Сонце зійшло, він знову заряджається. Все, вимкнули. Вимкнули. Він вимкнутий. Ага, цей ліхтар увімкнутий. Тільки прикриваємо ліхтар рукою, він зразу спрацьовує. От так от. От такого вигляду мають ці ліхтарі. Ну, вимкнемо його. Тож, друзі, кому було цікаве відео,
пишіть коментарі, ставте лайки. Буду знімати для вас нові відео. От такого плану сьогодні відео. Ми купили їх сьогодні, прийшли вони. З моменту покупки до доставлення пройшло 21 день. Це враховуючи і вихідні дні. Будемо закріпляти ці ліхтарі на вулиці, на стіну. Я думаю, що вони прослужать довго. Ну, а там побачимо. Я вам потім вже в описі до відео або в самому коментарі напишу, коли, можливо, один чи інший перестане працювати ліхтар. Ну, а так, доволі такі гарні ліхтарі. От я вам можу отак от показати ближче. Такого плану. Така от батарея невелика. Ну, світять вони доволі гарно. Я думаю, на вулиці вони будуть дійсно виконувати свою функцію, яку на них покладено. Ми купили собі їх 4, тобто 2 коробки, по 2 ліхтаря в коробці. Вони йдуть комплектом, але можна купувати і не комплектом самим. Все, друзі, на сьогодні це все. З вами, як завжди, був канал LimeLight і огляд сонячних ліхтарів. Можливо, будуть ще інші на огляді ліхтарі. Побачимо. Пишіть в коментарях, якщо кому цікаво буде ще іншого плану відео. З радістю прислухаюся до ваших порад чи, можливо, пропозицій. Все, всім гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був LimeLight. На все добре.